Дивися, з кого, я скидую на рамку. Каже, мати буде, то не що чи туди, що? А, це не буде. А ти на фото? Одна мета до порту є. Ні, гет! Ей! Мислені мод, чи дасть ця напалена на тільки? Єрме! Кадане! Що? А, це любіло. А ти на фото? Одна мета до є. Ні, гет! Каже, мати буде, то не думає. Що чи туди, що? А, це любіло. А ти на фото? Одна мета до порту є. Ні, гет! Ей! Мислені мод, чи дасть ця напалена на тільки? Єрме! Кадане! Дивися, з кого, я скидую на рамку. Ей! Мислені мод, чи дасть ця напалена на тільки? Єрме! Кадане! Дивися, з кого, я скидую на рамку. Каже, мати буде, то не думає. Що чи туди, що? А, це любіло. А ти на фото? Одна мета до порту є. Ні, гет! Ей! Мислені мод, чи дасть ця напалена на тільки? Єрме! Кадане! Дивися, з кого, я скидую на рамку. Каже, мати буде, то не думає. Що чи туди, що? А, це любіло. А ти на фото? Одна мета до порту є. Ні, гет! Ей! Мислені мод, чи дасть ця напалена на тільки? Єрме! Кадане! Дивися, з кого, я скидую на рамку. Каже, мати буде, то не думає. Що чи туди, що? А, це любіло. А ти на фото? Одна мета до порту є. Ні, гет! Ей! Мислені мод, чи дасть ця напалена на тільки? Єрме! Кадане!